Серйозно? Вони своїх полонених самі у чорні пакети завертають. Герасимов ревізії імітує. Скабєєва кричить, її не чують. Дронів боїться жінка. Кадиров вчить міністра фінансів гроші рахувати. А Хлобыстин предлагает прабабло забыть, бесплатно родину любить. І да, у них церковники всіх мастей учать, як правильно женщин бить. Мене звуть Олена Центила, погнали. І для початку товариші рускоскріпні розкріпостілись і вирішили запитати, а що ми про них думаємо. Як-то поділити по регіонам. Хто, можна сказати, так, за, хто проти Росії, каково настроєння? Запитували не у нас, а у політолога з окупованого Донецька. Він відповів, але ваші варіанти мені ой, як цікаві. А вони насосали з пальця Росію. І везде вот это вот висосане виставлять, питаються. Це не я, це Хлобыстин возмущається. Большей частью все, что предлагается сейчас, это либо спекуляция, либо бред сумасшедшего. То есть это вот насосано из пальца, кто-то там СССР хочет возрождать и идеализирует его. Я жил в СССР, там нечего идеализировать. Мені здається, чи Хлобыстину цією от фразою «квантовий стрибок у бік зрадників сволот, почему он врет» сделал? Нет, не кажется. Пенсионерки в пилотках выступили маршем. За все хорошее против всего плохого. Песню запевай, бредни затевай, ать два. Девочки, с левой ноги. Немає сенсу забирати. На всіх там ані шостих, ані 26-х палат не вистачить. Куди не глянь, от точно вискочить якесь чуперадло. Оце светра з ведмедиком натягнуло. Не допомогло. Оце ж воно словами через рот наговорило собі на два строки за ґратами за співпрацю з терористами. Точно так же, як можна здати в аренду маленький кусок моря хуситам, щоб вони немножечко тренувалися в точній стрільбі по американським, англійським, французьким розвідувальним самолітам, які напряму участвують, самолети військ НАТО напряму участвують в огневому пораженні об'єкта, як на території Криму, так і взагалі на території Росії в Ростовській області і Краснодарському краї. Тому пора вже самолети не допускати, об'явити Чорне море безпольотною зоною, наприклад. От і звідки вони такі дивно вимахані беруться? Ну точно ж не в природний спосіб. А неприродний, як ви пам'ятаєте, у них скоро й заборонять. Штучне запліднення септо. Воно ж може і непогано так боротися з їхнім поголів'ям. Але поголів'я поки пережовує пережовану тему про хуситів. Ви теж помітили, що вони доволі часто в їхніх ефірах з'являтися почали. Ми як би вже язик зламали, тому що може з'явитися у хусітів. Якщо ми поможемо хусітам, каким-то хорошим вооружением. Если вы, у них будут не только тапки и керосинка, но и, например, хорошо наводящиеся через спутники какой-нибудь хорошей страны, занимающей одну восьмую часть света. Мне кажется, мы уже этот вопрос обсуждали. Ракета. Я считаю, что мы обязаны, конечно, сделать все возможное, чтобы у хуситов появились все необходимые для них антикорабельные системы. К чему хусіти і вообще хуй з хусіти? Ті самі, які в Ємені підняли військове повстання в 2004-му, згодом захопили південну частину, далі були революції, захоплення влади. І от, релігійно-політичний рух має відверто терористичний дух. Але кремлезалежні не гидують. Вони ж в цілому негідливі, як показують численні відео, які вони гордо знімають і викладають на позір всьому світові. А ви здесь живете? Да. Прямо в этом гараже живете? Да. Нет, правда? Да, да. А там спите тоже? Ничего себе. И как вам тут живется? Ну вот, живем. А должно быть стыдно. Ну, стыдно, когда видно. Ну, так получается, что видно у королевы красоты еще и как за две версты, а стыдно ее соседям. Попросили не приезжать на район. Будет так страшно.
Помните, петиция была такая, не пускать Алину Андреевскую в Киевский район. Типа, жители Киевского района сказали, не пускать Алину Андреевскую в Киевский район. Да, а да, ничего да. страшного, что Алина выросла на Гладках? Ну, я там живу, я буду появляться в том районе, в котором я считаю нужным. Каким образом Алина, я, другие блогеры, да, которые харизматичные или там пафосные, или там какие-то необычные, или там яркие, каким образом могут позорить страну или там город или район? Объясните мне, пожалуйста, вот как, каким образом вы опозорили? Кирилл, никаким, наверное, только тем, что я свободный человек, я хочу выглядеть так, как я хочу. Как хочу, так и калачу. І це не гра слів, це гасло їхнє. Цілком практичні рекомендації, як дає духовний лідер і наставник, імам Казанської мечеті. Є місвак, паличка маленька, яка мусульман, да? І от акуратно жені пару раз ударить місваком, коли рука працює тільки від локтя, тобто не повністю плечовий сустав працює, а від локтя, маленькими ударами. Цей смисл в тому, щоб не нанести увечі чоловіку, не оставити синяки, а акуратно дати зрозуміти чоловіку, остановись, ти робиш неправильно. І що муж вже недоволен, що він вже дійшов до того, що він вже піднімає руку. Серйозно? Вони серйозно, серйозніше навіть серйозного, бо в духовному управлінні мусульман підтвердили, між избиением и побиванием женщины большая разница. Вот с этой историей про имама, он вообще про другое говорил. Откуда вот это вот высокомерное такое англосаксонское отношение, как будто вы обсуждаете жизнь каких-то туземцев? С чего вдруг вы вообще вот себя так приподняли-то, я понять не могу. Загадка, загадка. Бремя белого человека вот некоторых прям давит. Не надо усложнять, підтявкує гундяєвська свора. Канонічний же кадило-трясець, носій козлячої бороди і ряси видає, російський канонічний б'єт, значить любит. А если уб'єт, ну, значить любил. Пользуясь случаем, хотел бы подчеркнуть еще один раз возникшую опасность для семей России. Поэтому, конечно, те, кто пытается объявить семью источником насилия, работают на западные глобалистские структуры, в любом случае, что бы они ни говорили, как бы они ни приводили примеры о якобы защите женщин, на самом деле женщин уже защищает Уголовный кодекс. И мы хотим еще раз заверить, что Русская Православная Церковь, верующие люди категорически не принимают данный документ. Он будет способствовать, к сожалению, расколу в нашем обществе. И родительское сообщество также выступает против любых документов, связанных с борьбой с надуманной проблемой домашнего насилия. Такая диверсия вызовет возмущение среди представителей традиционных религий. Надуманная проблема на самом деле выглядит вот так, если верить статистическим данным. Не менее 50% женщин, получивших тяжелые телесные, пострадали от рук партнера или родственника. Да и в целом 40% тяжких насильственных родом из русской семьи. Сім'я – це найважливіше. Да. Навіть попри те, що кримінального покарання за знущання в родині в Росії немає, з початку війни побутового насильства побільшало майже вдвічі. Герої бухими геройствують. Як карають? 5 тисяч їхніх дерев'яних штраф. І це при тому, що 7 років тому сімейне насильство декриміналізували. Посадити не можуть, штраф – максимум 30 тисяч. Але беруть по 5. Р-рагулі. Р, рожденная Россией, обреченная на насилие. Этот разговор 7 лет назад взорвал интернет и мозг всем адекватным людям. Женщина звонит в полицию и просит спасти ее. Сожитель избивает. А как вы не выезжаете, да, если я вас вызвала, как вы не выезжаете? О чем? Ну какую? Я просто не знаю, какую она заявила. Девушка, если что-то случится, вы выйдете? Что значит не выезжаете? А обов'язково вийдемо, труп опишемо, не переживемо. І таки довелося описувати. За кілька годин після дзвінка ця жінка померла від травм. Ну, трохи з сімейно-ціннісної статистики. Майже 93% жінок, які були вбиті у тій самій рускоскрепній сім'ї, яку так рьяно Путін строїть. В 50 регионах нашей страны уже горят лампады с огнем от большого семейного очага. Его зажгли на ВДНХ на форуме «Родные, любимые», во время которого Владимир Путин дал старт году семьи в России. Большая ответственность. Мы благодарны, что именно нам, ну, выпала честь стать хранителями огня. Не годится? Да бросьте. Им там хвалиться тем самым рукоприкладством норма. Не стыдно. Путинист Марат Башаров избивал практически всех своих жен. Ну и что, говорит, ну и что? А то, что
дал пощечину на кухне, и это жестокое избиение, ребят, ну, видимо, у вас в глазах это видится. У меня... Носі цінностей, а? Ну, клас же. Тут коменти мають бути. Особо хочу прочесть тех, кто это принимает, понимает и прощает. За поребриком таких походу три шеренги в два ряда. Я о статистике. Вот куда все эти женщины, да и мужчины, порой чего греха таить, вот куда? Кстати, я не думала в тот момент, что он меня убить может. Я не думала. Это уже, опять же, вот сейчас когда... осознаю. Сейчас я осознаю. И там спустя какое-то время, я тоже над этим задумывалась, спустя какое-то время я уже, то есть анализируя, я понимала, что он мог бы меня и грохнуть, да. Ты никогда не подавала в полицию? Мне было стыдно. И правильно, что стыдно. И вроде бы тут можно съязвить и поиронизировать, но не хочется. Вот один вопрос. Без насилия Россия рассыпется? На насилии там все и держится? Это правда единственный клей? Є ще два цвяхи, на яких та вся імітація нації тримається. Приниження всіх завжди і всюди, і страх. І для них можна в один посуд і не розмішувати. А вони не розмішувати, а навпаки змішувати збираються. От змішали Кадирова з Мішустіним. А той смесі стыдно по ходу обоим. Глаза в пол, тексти заученные. Чтобы две свои фразы Дон-Дон не забыл, роздрукували йому першокласними літерами. Першокласними, бо як для першачків. Ну, чтобы мягкий знак і «Р» не перепутал. Я рад приветствовать вас в Грозном на таком важном событии для всей страны в первом Кавказском инвестиционном форуме. Але поки дивина, говорящий Кадиров. Ще крутіше, говорящий Кадиров говорить з міністром фінансів. Ще крутіше, говорящий Кадиров говорить міністру фінансів, що з деньгами делать надо. Серйозно, Кадиров макнув Силуанова, що тот денег не дает. Вот все думают, что государство нам дает большие деньги, да, чтобы люди понимали, да, мы платили героям России, да, из бюджета по 10 тысяч рублей, да. Господин Силуанов, да, нам запретил, да, платить эти 10 тысяч рублей, да. Официально отправил письмо, да, чтобы вы не платили, да, эти 10 тысяч рублей, да, героям Российской Федерации, да. Вот так относится, да, бюджетом, да, регионам, да. Особенно Чеченская республика. Вот, а все думают, что вот Чеченская республика, да, вот, получает сколько хочет, да, деньги. Да. То есть все думают, что Чеченская республика получает деньги от государства, а в это время деньги дает Андрей Леонидович. Андрей Леонидович дает, да. Он... Академик академично академизует. И никто, а не чечирк. И не поверите. Але далі бесіда про фінанси мало не накрилась мідним тазом. Але поки було про молоко і яблука. Он вернул. Вот что интересно-то. Нет, Рамзан. Мы вовремя возвращаем долг. Нет, государство дает, но просто мы дали деньги, вернули. Дали, вернули. Да. Я думаю, ну что, не давайте. Мы возвращаем вовремя. На молоко дали, вернул, на яблоки дали, вернул, дальше даю у нас. Работает все, да, действительно. Сам удивился, на самом деле, но работает. Вот и як це тепер розбачити? На помощь спешит Охлобыстин. Гайданутый персонаж. Вообще от денег отказаться предлагает. Соромно лес питаю, а Кадырову пропонувал? И что той сказал? Ото. Того пішов Иван штовхати мысль. Одна штука тим, хто поки його слуха. Мы не за деньги. Мы совсем другие. А за что мы тогда? Мы за идею. По максимуму. Чем больше идеи, тем мы больше задействованы. Мы не умеем жить для себя, предположим. Как бы мы ни декларировали обратное. И на секундочку. Парировать тут есть кому. Операція декларація або рубрика «Привід для гордощів». Цього разу це тарілка борщу і пісюрик. Причому і посуд, і розмір, і опис автора цього відео. Америкоси і колективний запад. Як вам таке? От обід, звичайний обід слов'янського чоловіка. 40-градусну жару, борщик, тільки виключив кастрюлю. І 50 грам для апетиту. А вам слабо? Так що давайте, видихайте. Привіт із РФ. І стёк слюной капіталізм мировой. Ну а пока видихать, точнее виздихать, приходиться тем із РФ приветам, которых готовят к пакетам. Вот так вот мы и воюем. У нас ебать, а мы крепимся. Угу. Сегодня весь день хуй, вчера хуй весь день. А мы ничего сделать не можем, просто пушечное мясо
Нас поливаються всіх орудій, б***ь. В темпі вальса «Айт-2» пакетуватися. Начальник штабниці Лі Герасимов приїхав з перевіркою. Ну і судячи з кадрів, він ні муму і ні гугу у тому, що на тих там фронтах діється. Чи не на всіх їхніх каналах показали, як Герасимов сидить, як Герасимов стоїть. От він вже кудись іде, і валізку хтось несе. От він зирить, як баран на малюсінький таран, на одного міні чогось, іншого чогось, теж міні. Але нині увага на дещо інше. На ліца орденоносців ілі медалі звінітелей. Ну, це уж як хотіте ви. Когда Герасимов річ толкає про чесно добитые медалі, вони стоять і губи надувають. Серйозно. Хочу поздравити вас з чесно нагородами Рускоскрепные. Зараженные, можем повторить, убежденные в своих небросании и героях СВО. Вот вам кадры для того, чтобы четче, четкого и не моими, а вашими глазами рассмотреть, как относятся ваши к вашим. Так вот, ваши к вашим, как к вшам. Гидко їхнім від їхніх так, що на кожне сидіння пакет натягнули. Вгадаєте, який? Чорний. 95 наших оборонців Азовсталі, Маріуполя, Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини, моряки, прикордонники, тероборонівці вже вдома, обмін полоненими. Тішимося з родинами, які дочекалися і нині обіймаються зі своїми. Обіймаємо тих, хто чекає. Дочекаємося всіх з полону. Тих, кого тримають у застінках, морять голодом, б'ють током, знущаються. Всіх дочекаємось. Ось так зустрічають наших знайомих, незнайомців, завдяки яким, аби наші вдома. З поверненням, хлопці! А от так ваші ваших, ну, як ковшам, з чорними пакетами, щоб сидіння пленні бувші не заморали. Герої ж мірої. Ну, воно і не дивно. Знаю, до чого готуються після повернення, бо оцей цілий автобус «Буратін» настрогає дурачин. І це тільки, м'яко кажучи, не імітація, а справжня демонстрація. Рубрика «Я СВОшник, і мені нічого не буде» в розгарі. Рука в крові, а рот в... Сидіть, сука, за***. А я там, кровь свою проливаю, б***. Ось сукуни внутрі. Ось, б***, живіть, я б***. Водки нет, берите Ольгу Скобееву. Она тем более приготовилась уже. В интересные живем времена. Что дальше? Дальше больше глаза у Ольги. Нравится, не нравится, глаза-то округляются. Выявляется, за 3 дня, 2 недели, максимум месяц превратилась в игры на выживание. Тем, кто медалями побрякивать-то собирался. І знову про Харківщину. Ой, там же все захопили, всіх уже победили. А ні, не всіх і не зовсім захватили. Уви і ах, лаптіногім, повний швах. 2 дні назад все-таки дійшов до Волчанська. Іменно дійшов, тому що доїхати туди крайне проблематично. Нужно постійно держать уши в готовності. І як тільки ти слышиш вот этот противний писк подлітаючого FPV-дрона, надо срочно искать укрытие, то есть желательно куда-то под деревья. И чем дальше, чем глубже ты зашел, тем лучше. Подходы к Волчанску плотно заминированы, поэтому ты всегда ищешь вот этот баланс между тем, как далеко можно зайти и как далеко спрятаться от FPV-дрона. Висновок з цього який? Ну, окрім того, що куряче капшо їм на Лопаті, а не Волчанськ. Так це чим глубже, тим лучше. Это наша тема. Не надо далеко ездить, учиться. Мы видим, как воюют. Мы кое-что освоили, надо это совершенствовать. Мастер спорта по глубокой в полный рост отработал. Страничку методички под названием «Переговоров хочется, но нет». Нет мозгов, нет переговоров, как говорится. Мы предлагаем урегулировать наши отношения и с Польшей, и с Литвой. Но пока взаимности не видим, поэтому нам приходится... Ухо держать востро. Нет мозгов, держите ухо. Ой, а хто там не дослухав до кінця чітку позицію українського народу? Ніяких поступок. Тут не можна казати це слово. Ну, мені не можна, а вам ви в курсі. Серйозно. Так от, жодних поступок і в них через це крепко підгорає.
Хоча насправді підгорало тут, рекордні температури, понищена енергетика, але нашим на фронтах у 100 тисяч разів гірше. Ну ви ж в курсі. Серйозно. Як-то поділіть по регіонам. Хто, можна сказати, так, за, хто проти Росії? Каково настроєння? Ну, зараз, якщо взяти так от ту повістку, яка є, та частина суспільства, яка вовлечена в неї, ну, це, звісно, це тільки антиросійська, безусловно. Mm-hmm. Хоч на Востокі, хоч на Западі України, хоч в центрі. Давайте говорити відкровенно, що население Украины, то есть как бы, вернее, Украина как антирусский проект, она сформирована. И не сегодня, не вчера, и после, ну, после февраля 22-го года. А? Багатоходівочка. Від зустрічати з квітами до отакого от. І питання до вас, шановна аудиторія. А як ви для себе вирішили питання з родичами, друзями по той бік? Ну, з-за перебріка. Можна анонімно. Не анонімно, а категорично навпаки. Вони за обидві щоки набирають повітря, аби зізнатися. Їхнє по плану пішло по паркану пішло. І ніякими погрозами за переговорний стіл нікого не затягнули. Ніяких мирних переговорів Запад з нами настоящих вести не буде. Там все чітко. Україна в НАТО, Росія агресор, Росія повинна вивести війська з України. Це не тема для переговорів, це ультиматум. И это стартовая позиция. То, что опять возиться с перемириями, которые зеленочеловечковые наборы солдатиков не соблюдают, та ну. И диво, але Росії ніхто не вірить. Через призму інформаційного пространства просматривается такая тенденция, знаете, очень медленной, но достаточно методичной подготовки европейских стран к войне с Россией. Так. Не так скоро, як нам би хотілося, але цілком серйозно.